На вихідних синоптики прогнозують сніжну погоду. Втім, після кількох днів сильних морозів містянам слід очікувати на незначне потепління. Ми очікуємо невеликі опади, слабковужгливі, температура підвищиться до 0,5 градусів морозу. В неділю на протязі доби ми очікуємо опади у вигляді снігу, мокрого снігу з дощем. Температура повітря при цьому становитиме від 4 градусів морозу до 1 градуса тепла.